Що й те, що їхати важко, Ужгород засипало снігом, зима добряче нагадала про свої права, а комунальникам додала клопоту. Більш-менш почищені дороги, тротуари, так що поки що влаштовую. Центральні дороги почищені, а в загальному трошки не почищено, ну всі остальні дороги не почищені. Важко пересуватися. Сніг почав інтенсивно падати ще в середу. Ситуація на дорогах обласного центру була непростою. Проїзд транспорту ускладнений, через це виникли затори. Вчора з 10 години ранку транспортні засоби, це три одиниці КДМ-ки і трактор, здійснювали підґрунтування дорожнього покриття щодо всіх основних проїздів та маршрутів нашого громадського транспорту. Потім з 3-ї години розпочали самоочистку. Було ускладнено рух транспорту у зв'язку з навантаженням, з заторами, тому продуктивність роботи цієї техніки була незначна. У департаменті міської інфраструктури кажуть, основна робота комунальників стартувала після завершення робочого часу, коли навантаження на автошляхах зменшилося. Виїхали на лінію 5 комбінованих дорожніх машин щодо посипки. Це було здійснено в 3 заходи. Спочатку здійснювалася посипка, потім, як розкашувалося трошки, то потім пішла зачистка. І вже сьогодні надрано здійснювалася повторна посипка наших доріг. Зранку ми сьогодні побачили, що так, є ще каша на дорозі. Це є результатом роботи спеціалізованої техніки. Наразі на вулицях міста працюють 5 комбінованих дорожніх машин, звітує Олександра Турянчик. А на очистку тротуарів задіяно 4 трактора.